Ти важив оцю машину, що ти знаєш, блядь. А ти що мені тикаєш? А ти що мені тикаєш? До того, а ти наче. Поїхав, я продовжив натиснути. Якщо б ти наше б на... Дорогі. А ти тут розвивав? Це не доказ. Що? А це що, доказ? Де? Це неправильно. Паша, не в рабах діло. Ви знаєте, я хочу, ви отримали. Ти хочеш сказати, я раб? Та ні, дорогой, я не раб. Я українець такий, як і ти. Ну я роблю на турецьку фірму. Турецьку фірму. Що б засим? Ви поняв чи ні? П'ятиденні робочі тижні. Раз. Восьми робочі тижні. Нема зараз п'ятиденних робочих тижнів ніде. Законодавство подивіться. Ніде їх нема. А за переработку вам повинні вдвоє платити. Ви в курсі це чи ні? Що вам доплачують від 5 до 10 тисяч гривень? Не зароблюсь. Колійність на дорозі технологічному транспорту заборонено їздити по місту. Вони вб'ють дорогу, так як вони вбили по місту Полтаві і кинули. І будуть кілометри цієї дороги коштує 25 мільйонів. Хто дасть 25 мільйонів, щоб ще два роки назад відремонтовано ремонтувати? Я репортер. З приводу чого? Ну і що? Заява. Заява. Заборони технологічного, вони руйнують дорогу. За 4 дні, що вони їздять, часу, просто що зареєстрували. По цьому колійність набагато збільшилася. Руйнування, це кримінальне. Ну що ти лист, товаротранспортна накладна, яка маса вантажа, все повинно. І в них у путівки не повинно бути стояти в місто Кобиляці. Вони приїжджають через місто. Вони не можуть їхати. Перевірте, будь-яка. Став посеред дороги. Він став посеред дороги. Посеред дороги став, його нога яка пішла. І він навчився, що ваги ціс. Так, а, зрозумів. Ну, а потім в результаті зупинилися. Воно не під'їжджаєш, одразу не зрозуміло. Стоїть машина і три. Ні, вони ж об'їжджали, і ті не били. Ага, розумію. Так а хто кидався під машину? Вони. Що дрова кралася? Покажи, покажи їм. Там про мене нічого немає. Що дрова крала? Вора вкрала. Він чисто гуляв там. Це ваша газета? Моя. Який красивий, так? Він чисто гуляв, він не брав нічого. На, хто? Давай. А, Сибіряцький міськарод? Так. 150 машин це. Да. Це не буде. 150 машин. Іще буде. Має при составленні акта о задержанні. Де ваше? Я тобі таке кажу, по закону. По закону. Які? А ну які 10 причин? Про національну поліцію є 10 причин. Які? Назовіть мені хоч одну. Яка? Підожди. Яка причина оцієї установки оцих машин? Ви мені назовіть причин. На даний момент. Ви скоюєте правопорушення. Яке? Яке? Ви їздите всі в перевірку. З яким? Ви їздите в перевірку. Це твоя особиста думка, що ми скоюємо. Це ваші інтереси особисті. Ви поняли, що ви розумієте? Вийшов. Нічого. А чому ви руйнуєте дорогу? Ви руйнуєте дорогу. Пане поліцейський! Напад на журналіста! Давай!
журналіста! Напад на журналіста! Заставляйте на... Заставляйте на цю особу! На цю особу заставляйте протокол! Напад на журналіста! Ви тільки що ви бачили, зафіксовано... Зафіксовано на камеру від мене! Він фактично... Ребята, просто тероризують все люди, які ставлять наші башки. А міліція їх не може останавливати. Ви на які основання останавливаєте міжнародний проєкт? Ви на які міжнародні дорогу? Ви на які основання будуєте дорогу? Ми работаем сейчас, мы используем, ви не маєте права руйнувати дорожнє покриття. Ви маєте права руйнувати. Ми используємо міжнародну дорогу. Ми маємо права использовать. Ми используємо дорогу. Это не ви. Є комісія, є государство, є свіжі нарушення, а не будуть розмовляти. Ви Україну хто такий? Ну все українцям, а ти хто такий? Провокати настоящий. Є государство, є, государство рішає. Є нарушення, государство рішає. Господин, напад на цієї особи на мене. Є нарушення, є государство, ви хто такий? Хто ви такий взагалі? Ви хто такий? Не керуйте тут, добре? Він вчинив напад на журналіста. Який знищує природу, знищує річку Кобилячка. Ви десь просто розмовляєте. Знищує ліса. Оце ця людина. І зараз він знищує дорогу під його керівництвом. Знищується дорога по місту Кобиляк. Під його керівництвом, прямим. Ліс. От хто продає ліс. Не, прямий. Знімай, хто продає ліс. Ваші друзі, все. Те, що пишуть, різниці мені немає. Що в прикладних газетах пишуть, хай пишуть. Вор закони. Ви нарушаєте государственні інтереси. Десь люди роботають, використовують інтересів немає в крадіжці. Ви знищуєте дорогу. Ви це викрадете. Ви стараєтесь красти. Просто вони дають. Ви знищили дорогу. Ви керуєте. Ми роботаємо. Те, що вам руку подав пан Зеленський, ніяких прав вам не дає знищувати мою, мою рідну Україну. Немає права знищувати. Я громадянин України. Хто ви такі? Хто ви такі? Те, що ви працюєте. Не дає вам право знищувати дорогу в своєму рідному місті. Не дає вам право знищувати. Щоб не ловити рибу на дорогу, щоб не ловити ваші зима, ловили рибу на дорогу, вам зробимо нову дорогу. А ви останавливаєте. Ви знищуєте дорогу по місту Кобиляки. Ви її відновлювати не будете. Це вже не одноразовий випадок, коли ви знищили по місту Кобиляки. В село від Марківка ви знищили дорожнє покриття. Остановіть дорогу, от останавливайте дорогу. Быстро, у нього 35 років. Уберіть руки. Остановіть дорогу. Питання до вашої фірми. Яка знищена. У мене питання до вашої фірми. Ви не маєте права. Маю право. Я на свої Богом надані мені землі. І не вам туркам керувати. Що мені робити в моєму рідному місці? Ви можете зробити по закону. Незаконно ви працюєте! Це ж ви! Скільки раз вам? Скільки раз вам? Давай останавливай! Сразу напишет заявление, им надо арестовать, ему надо посадить.